іншим обставинам, які були вам вказані за кислинком, необхідно також зараз, на даний час, під час цього частини, ну, хотілося б, не хотілося, ми не можемо, він не має права, я не маю права подавати судове засідання ці матеріали до судового засідання, щоб підтвердити, ну, цей факт, який вказаний, ну, бумажним визнаком, на підтвердження бумажного або бумажного акту. Відно це необхідно теж дослідити під час судового розгляду. Стосовно номера КПК, відповідно до 291 частини 2, частини 1, мною в акті вказується як номерування кримінальне провадження даного випадку, ми вказали, що це стосовно Романчука Миколи Павловича, і реєстраційний номер. На даному випадку реєстраційний номер, що єдиний реєстр, що б номер акту самого, він співпадає. Так що фактично встановлено, яке кримінальне провадження або обвинувальний акт у кримінальному провадженні, який ми розглядаємо. Суперечності цього немає. Стосовно рішень, які прийняті органом досудового засідання по заявним клопотанням, воно взагалі не стосується підготовчого судового засідання. І таке ж саме необхідно дослідити під час судового розгляду, якщо це стане.